Всем привет! Сьогодні вибрав нове місце. На цьому місці ще не рибалив. Дуже цікаво. Дуже цікаво подивитися, що тут буде ловитись. Те, що тут криси вже плавають. Я бачу. Ще в день. Ну, скажімо, після обідня година. Але ще не так уже пізно, як зазвичай вони починають плавати на водоймах. Ось тому думаю, що риба має тут бути. Щось вони тут їдять. Також бачив нирка, який плавав. Водичка, бачу, така не дуже прозора. Течія слабка. Коли течія слабка, це для мене добре, тому що не зносить 30-грамові кормушки. Все, буду збиратися. Підкормив кукурузкою. Закинув вже 2 снасті. Як я сказав, біо на опариші, бобьорт на черв'яка. Зачекаю хвилин 20. Якщо не буде нічого клювати, поїду на інше місце. На іншу водойму, швидше всього. Минуло вже 20 хвилин. Ні одного клювання. Сонечко сьогодні пригріває, дуже файно. Дуже файно. Погода. Не буду я більше чекати. На рахунок риби, мабуть, вона є, може і велика є. Але наразі не клює, можливо, треба чекати ввечері. Але я поїду на іншу водойму, де я вже ловив одного разу, теж нова місцина. І спробую там половити. Там мене клювало відразу, як тільки я приїхав. Тож збираюсь і переїжджаю. Що, щось я переїхав на інше місце. На цьому місці я вже один раз рибачив, є відео. Так, поки сходив наверх. Тут же. Розриває опариші. Але якась дрібнота, мабуть, бо щось так посіпає. О, є щось, є щось. Є красуня. Ну так, да, тут така й клювала спочатку. Це що таке, що це воно так у мене зробилось з кормушкою. Подивлюся, ось така малеча дергає. Так файно. Щось там на червячка подергає. О, щось є. Щось є файненьке на червячка. Щось на червячка є. Файне чи таке саме. Ух ти, який опір. Яка вона кругла. На червячка. Ось яка вона кругла. Красуня. Ось така. Просто. Просто клас. Так, потягнула. Потягнула, не дергаючи. Червячка. Так, така пауза трішечки з'явилася. Іду я до машини, мабуть, перезую взуття.
свої сапожки вже ось в болоті. Там буде краще, може ще й сачок візьму, подивлюся. Ох, блін. Можна впасти. Дуже слизько. Нарешті є щось файне. Нарешті щось файне підійшло. І хто це? Сомик. Сомик. Ось такий красунчик. Невеликий такий обір дає. Такий обір. І крутиться навколо себе. Як це крокодил. Кручує. Давай, давай. Відкривай свій ротик. І зараз мені крутнув глибоко. На опариша знову. Ось такий красунчик. Не знаю, чи виживе, чи ні. Знову на опариша. Надіюсь, виживеш. Пливе. Блін. Це стрьомно він. Взяв знов сомик на опариша. Це прикольно. Даже такий малий, такий опір дає мощний. Ух, щось файне взяло. На блубердик. Мабуть, знову сомик. Бо такий опір дає. Ух ти ж, блін. Файно, файно. Давай, давай, давай. Ух, давай, давай сюди. Да, сомик, тільки це вже. Дивись, що він виробляє. Це просто жесть. Дуже, не дуже великий, але дивись, який він активний. Дивись, який він активний. Ось такий красунчик. Ось такий красень. Розмовляє. За вуса зацепився. Зацепився за самий вусик. Це добре. Не треба буде. Хоча теж так. За вуса прямо. Прямо за вуса. За краєшок. Ось. Все. Красунчик. Розмовляє. Все. Ось такий вусач. Чути, як розмовляє, да? Поплив. Сомики вечором активувалися. Ну, блін, дають опору. Це ще не великий. Це як я ловив на кілограмчик. Десь той на 20. Он там такий нормальний опір валить. Плечом на блубердик. Це я ловив. На цей блубердик ловив. Що ж закидає ще? Червячок там ще є. Файно клює, він собі взяв і пішов. Не сіпає оце сіп-сіп-сіп-сіп. Взяв і пішов. Підтягнув. Так, що ж буде збиратися? Вже зовсім темно. Місце це однозначно залікове. Час від часу буду приїжджати сюди. Рибалити. А наразі всім щасливо. До наступного відео. Блін, витягав вже збиратися. Під кінець. Знов зацеп. Знов така сама фігня. Нічого не рухається, вийняти не можу. Прийдеться, мабуть, обриватися знову. Блін.